263 народних депутата України проголосували за головний фінансовий документ держави на наступний рік. Це не просто вотум довіри урядовій політиці. Це вотум довіри українським реформам. Це знак нашої єдності, знак можливості знаходити компроміси і знак відповідальності українського політичного класу за майбутнє української держави. Попри всі політичні дискусії і політичне протистояння в стінах парламенту, нам вдалося прийняти закон України про державний бюджет на наступний рік. І всі закони необхідні для наповнення дохідної частини державного бюджету. Я в першу чергу хотів би висловити слова подяки народним депутатам України, які разом з урядом знайшли всі компроміси і взяли на себе політичну відповідальність за долю країни. Це фракція Народного фронту, це фракція Блоку Петра Порошенка, та це окремі депутатські групи та народні депутати України, які усвідомили свою відповідальність перед країною, свою відповідальність за майбутнє української держави. Якщо ми разом, у нас завжди все виходить.